Вітаю! В ефірі новини АТН, у студії Лариса Говина. Коротко про головне. Ця бригада майже на всіх відповідальних рубежах була, розпочинаючи з 2014 року. Це Мар'їнка, Красногорівка, тому колектив дуже бойовий, командир досвідчений. Повернення додому після 8 місяців у пеклі. На Харківщині урочисто зустріли бійців легендарної 54-ї бригади. Опрос близлежащих жителей не проводился, никто не согласовывал стройку, информации никакой нигде нету. Сроки начала, окончания строительства, лицензия, кто выполняет эти работы, неизвестно. Скандальна забудова. У Харкові не вщухають дискусії навколо будівництва біля стадіона «Металіст». Містяни кажуть, це може завадити проведенню міжнародних матчів та навіть призвести до трагічних наслідків. В этом году, конечно, цены поднялись. Если в прошлом году даже те же брюки мы 250 гривен покупали, 300 гривен, в этом году мы еле нашли нормальные за 450 гривен. Підготовка до 1 вересня. Скільки коштує зібрати дитину до школи і на чому батьки заощаджують? Тепер детальніше. На Харківщині з урочистостями зустріли бійців, які повернулися з фронту. Воїни згадали поіменно загиблих побратимів та отримали нагороди. З бійцями легендарної 54-ї бригади спілкувалася Юлія Губська. На плацу майже 3 тисячі вояків 54-ї окремої механізованої бригади. На фронті були 8 місяців. Виконували завдання від Золотого до Новозванівки. «Я пишаюсь такими воїнами», – говорить комбриг Олексій Майстренко. «За 2 роки, коли я з вами, ми не навчились підмітати плац, білити бордюри, складати сніг. В нас немає постійного пункту дислокації. Нас разом тримає лише патріотизм та воля до перемоги». На Харківщину бригада повернулась не в повному складі. 15 воїнів загинули в боях з російськими окупантами. Їх згадують поіменно. Олексій Карлаш. Такі втрати через складність поставлених та виконаних завдань. Ну, как бы командир отметил, не только командир, бригада воюющая, бригада боевая. За эту ротацию порядка 57 единиц техники сожжено вражеской, ну, более 110 человек личного состава. Поэтому считаем, что в принципе ротация цели своей достигла, отработали достаточно внятно. В стилі 54-ї бригади. Але я скажу так, що ця бригада майже на всіх відповідальних рубежах була, розпочинаючи з 2014 року. Це Мар'їнка, Красногорівка, тому колектив дуже бойовий, командир досвідчений. На завершення урочистої частини воїни отримують нагороди та відзнаки. Нагороджується сержант Скрипкова Валерій Григорович. Тут у числі нагороджених і чоловік харків'янки Любові Журки. За 3 роки подружнього життя, розповідає Люба, разом були хіба що рік. Я навіть новини не дивлюся. Нічого не дивлюся. Стараюсь, як би, чувствую серцем просто. От якщо щось відбувається, то у мене сердечко вже колотиться. А так, в принципі, я завжди спокійна, я знаю, що все добре. Мене визнає президента України за участь в антитерористичній операції. На камери будьте добре. На фронті чоловік 5-й рік. Бути військовим, говорить Віктор Журка, мріє дитинства. Жартує, навіть хом'яка, якого привіз з фронту, назвав по-військовому «Танчик». Перед переездом его перевезли, чтобы он не затерялся по вагонам. В прошлый раз мы кота потеряли, пришлось отставать от одного эшелона, чтобы ехать в следующем эшелоне, чтобы забрать его с собой. Від сьогодні у більшості військовослужбовців відпустка. За місяць – бойове злагодження на полігоні «Широкий лан» під Миколаєвом. Потім – нові бойові завдання у зоні операції об'єднаних сил. Юлія Губська, Юрій Чорнобук, Агентство телевидения новости.
Скандальна новобудова. Довкола будівництва поблизу стадіону «Металіст» не вщухають пристрасті. Містяни, які мешкають поруч, впевнені, роботи мають призупинити негайно. Що саме обурює містян та чому вони називають будівництво небезпечним? У ситуації розбиралася Христина Асика. Мешканці Слобідського району міста, що проживають поблизу стадіону «Металіст», переймаються через будівництво, яке активізувалось приблизно тиждень тому. Люди говорять, в серпні минулого року вже звертались до усіх інстанцій, аби заборонити втілення цього проєкту. Після чого роботи призупинилися майже на рік. Проєкт не був утверджений. От, вихідні дані для проєктування дому, будівництва за вказаною адресою управління містобудування та архітектури не надавались. То есть проект не существует, то есть они его не утвердили. То есть они сказали, ну, пока волноваться не о чем, проект еще не утвержден. Транспарант стоит. Транспарант до сих пор, год уже прошел, он продолжает стоять. То есть вот год этот простояла, была тишина с недавних дней, вот на этой неделе, да, приехали машины. Вікна Алли Варави виходять просто на територію, де зараз ведуться роботи. Жінка каже, дуже переймається за власну безпеку, адже зовсім поруч із будмайданчиком проходить лінія метро та тепломагістраль. Сусіди додають, майбутній 9-поверховий будинок на 7 під'їздів перешкоджатиме можливій евакуацію людей зі стадіону у випадку надзвичайних подій та заважатиме під'їзду екстрених служб до їхніх будинків, які знаходяться поруч. П'ять активні будівельні роботи, земляні, знімають асфальт, працює техніка. От, все це відбувається вблизі, проходить ветка метро, тобто комунікації. Вот опрос близлежащих жителей не проводился, никто не согласовывал стройку, информации никакой нигде нету, сроки начала, окончания строительства, лицензия, кто выполняет эти работы, неизвестно. Не хочется, чтобы закрывался свет, хочется, чтобы воздух был хороший. Вот даже сейчас, вот это сейчас этот асфальт снимает, а меня в квартире на 6-м этаже, от у мене це, я слышу цю смолу, от цей запах цього асфальту. Ольга Бондарева за професією інженер-будівельник. Із чоловіком брала участь в будівництві Олексіївської гілки метро. Розповідає, в небезпеці можуть опинитися не тільки мешканці сусідніх будинків, але й сама новобудова. Адже метро, яке знаходиться просто під будівництвом, проєктувалось ще під приватний сектор. А якщо ґрунт навантажити 9-поверховим домом, може статися непередбачуване, говорить жінка. Ніхто не знає, как поведут себя грунты, когда их нагрузят 9-этажным домом, и учитывая, что проезжая часть многократно проваливалась. Там такие провалы огромные, а под проезжей частью был длинный котлован при строительстве метро. Окрім цього, люди кажуть, раніше футбольні фанати перед матчами збиралися поруч зі стадіоном, там, де зараз територію огороджено металевим парканом. Там паркували машини та розважались. Зараз же все це перемістилося до їхніх дворів. Наш двор повністю заповнений болельщиками, які перед початком стадіону, часа за 4, вони приходять, збираються. У нас тут масове гуляння, тобто дитяча площадка перетворюється в розпиття спиртних. За мною, за спиною, от наші передвіжні, так сказати, забори, які нам обезпечив жилкомсервіс, наша міська влада, яку ми після цих болельщиків передвігаємо, тому що все вверх кубарем, горе бутилок. Тим часом у прес-службі мерії надати відповідь новинам АТН з приводу того, що саме тут будується та чи був наданий дозвіл на це будівництво, поки що не змогли. Туди було направлено офіційний запит. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевідіння новості. 2 тижні до 1 вересня батьки школярів вже готуються до навчального року. На ринках та у магазинах підбирають усе необхідне, шукаючи способи заощадити. Адже ціни цьогоріч кусаються. Скільки коштує зібрати дитину до школи, порахувала Аліна Курлович. Середина серпня. Батьки починають збирати дітей до школи. Переліку чимала кількість найнеобхіднішого – канцелярія, шкільна і спортивна форма, взуття та інше. Покупці кажуть, що ціни цього року добряче підросли. В этом году, конечно, цены поднялись. Если в прошлом году даже те же брюки мы 250 гривен покупали, 300 гривен, в этом году мы еле нашли нормальные за 450 гривен. Ну и то, что мы еще сегодня купили, это обувь, ну самые такие более-менее кожаные, стоят 1300 гривен.
То есть по сравнению с прошлым годом, ну, разница есть. На гривен, на 300. Приладі лише на перші кілька місяців навчання затягнуло вже на 3 тисячі гривень, каже Юлія. Її син Денис перейшов у третій клас, тож багато необхідного у нього вже є. Та хлопець радіє обновкам. Більше сьогодні подобається в цьому рюкзаку те, що він великий і зелений. І тим більше цвіт хаки. Загалом вартість рюкзаків стартує від 450 гривень, розповідає продавчиня. І тут вона не радить економити, адже неякісний рюкзак може призвести до проблем зі спиною у дитини. Тату, який служитиме дитині кілька років, обійдеться більше тисячі гривень. Важливо, щоб дно було міцним, оздоблення з елементами світловідбиваючої тканини, а ширина між ручками найліпше 4 сантиметри. Йде одне велике основне відділення. И разделители под резиночку. Сюда ставятся А4, самые тяжелые учебники. Они должны быть под спинкой. Бутылочки. Вот тут можно для пенальчик, для бутербродика. Так званий набір першокласника, у який входять портфель, зошити, пенал, кольорові олівці та інші канцтовари, необхідні дитині для навчання, стартує від 1500 гривень. Усе разом, кажуть продавці, подорожчало відсотків на 5 чи 10. Ще дорожче обійдеться одяг. Спортивні костюмчики – від 250 гривень, блузи на дівчаток – від 170. Приблизно за таку ж ціну можна придбати і спідничку, та сорочку на хлопчика. До 1000 укладаються. А что в эту тысячу они могут взять? Тысяча – это футболка короткий, футболка длинный рукав, это гольф, теплый гольф, нарядная блуза и жакет, вот если на девочку. А на мальчика? А на мальчика? Ну, на мальчика це все дешевле. Вартість шкільної форми починається від 800 гривень. І хоча від цього року вона абсолютно не обов'язкова, батьки все одно масово купують її до 1 вересня. Слід знати деякі тонкощі пошиву костюму, щоб у погоні за дешевизною не викинути гроші на вітер. Беруть, розкривайте середину. От середина, виходить, щоб от ця частина, когда плечами ребенок делает, особенно если берут некачественную подкладку, этого нету, оно здесь идет цельным куском, то здесь она сразу раз и расходится в плечах. То есть, ну, чтобы подкладка хорошая была. Если мы их возьмем вот так вывернем, то есть сразу на что мы обращаем внимание? Вот эта часть. Подкладка, она должна присутствовать вот здесь, не вот здесь заканчиваться, потому что это держит колено. Взуття ж для дітей коштує від 350 гривень. Дорожчим буде модне зараз серед дітей взуття з підсвіткою. Звісно, шкіряне обійдеться ледь не більше, ніж доросле. Тож, за підрахунками батьків, аби одягти дитину до школи та придбати усю необхідну канцелярію, треба викласти 1000 зо 4. Проте це бюджетний варіант. Частіше побажання дітей та тренди додадуть чималу суму до мінімальної. Аліна Корвович, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Это да, это стало удобнее намного. Вот. Единственное, что мне кажется, чуть-чуть надо их еще больше ставить, потому что они на всех, они есть, ну, в точках, да, и все равно не все хорошие, так скажем, порядочные хозяева будут это делать. Європейська практика у Харкові. Для господарів собак почали встановлювати спеціальні бокси, аби ті прибирали за улюбленцями під час вигулу. У яких районах міста вже можна ними користуватися? Це було, скоріш за все, якась головний бой, прикрашений такими золотими бляшками. І в районі Шії ми знайшли буси. От одна з таких бус – це далекова бусина, це камінь. Це імпортна річ. Від сережок до головних уборів, до посуду та зброї археологи з Харкова знайшли в Полтавській області золото скіфів. Подробиці у регіональному випуску вже за мить. Привчити містян до чистоти. У парках та скверах Харкова встановлюють бокси для прибирання за собаками. Ними вже можуть скористатися господарі, які вигулюють чотирилапих у центрі міста – саду Шевченка, сквері Стрілка та Молодіжному парку. У яких зонах відпочинку встановлення спеціальних боксів у планах, дізнавалася Олександра Адамчук.
Гігієнічне приладдя для собак у парках і скверах Харкова. По місту розставили бокси з одноразовими пакетами та совком для прибирання за чотири лапами. Всього в одній коробці вміщується 15 гігієнічних комплектів. Пользуються. Ну, вас утром вже зробили. Ну, хтось пользується ними, хтось ні, хтось все одно на своєму не. Харків'янка Ірина запевняє, пакети для прибирання носить із собою з того часу, як в неї з'явилась собака. Однак, зізнається, часто забувала їх вдома. А от якщо в парку будуть готові, це значно спростить прогулянки з домашніми улюбленцями. Ні, це так, це стало удобні намного. Вот. Єдине, що мені кажуть, що чуть-чуть треба ще більше ставити, тому що не на всіх вони є, ну, в точках, да, і все одно не всі хороші, так скажемо, порядочні хазяїва будуть це робити. Але в другому випадку, якби, це дуже добре, тому що все одно можна убрати за собачку. Единственное, что будет ли их хватать, как бы, насколько будут люди это делать. Навіть ті, хто прогулюється без собак, кажуть, ідея гарна. Звичайно, люди гуляють у парку з улюбленцями, це добре, але коли вони за ними не слідкують, це неприємно. На газонах можуть гратися діти чи відпочивати дорослі. Звісно, щоб підтримувати чистоту у парку, це дуже важливо. І це давно вже є в Європі і в усіх країнах світу. Я вважаю, що це правильно. Представники КП «Харків Зеленбуд» повідомили, на даний момент по місту вже встановлено 36 боксів на різних локаціях, таких як парк Шевченка, сквер Театральний та Молодіжний парк. Далі в планах Сажен Яр, Набережні та сквер по вулиці 23 серпня. Таким чином ми намагаємося привчити харків'ян до культури і чистоти. Адже сьогодні в місті відкривається багато оновлених парків і скверів. І не хочеться, щоб люди, гуляючи там зі своїми тваринами, псували цю красу. Окрім боксів, по Україні ще планують встановити сучасні площадки для вигулювання собак та їх тренування. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук заступник міністра Мінрегіону Лев Парцхаладзе. Він розповів, вимоги до упорядження будуть більш конкретизованими. Площадки мають бути ближче до внутрішньодворових територій чи на них, та обов'язково повинні бути оснащені пакетиками для туалету чотирилапих. Олександра Адамчук, Владислав Самойлов, агентство телевидение новости. Харківські археологи знайшли скіфське золото на Полтавщині. Група дослідників відшукала коштовні прикраси, посуд та зброю, які більше двох тисячоліть пролежали у землі пільського городища. Унікальні артефакти знайшли на місці поховання заможної жінки. Кичуа, що це був перший кінак в моєму житті, що, який був знайдений. Ну, от. А хоча я в археології вже більше 20 років. Такі були перші емоції у археолога Станіслава Заднікова, коли він тільки-но побачив у землі обриси стародавнього меча перських воїнів. Харківські археологи знайшли його у жіночому склепі на Більському городищі, що на Полтавщині. У похоронній камері під залишками дубових колод виявили останки молодої дівчини. За стародавніми обрядами, розповідає археолог, жителів ховали із предметами побуту, і ця дівчина була явно з заможного роду. По їхнім уявленням, вони вважали те, що людина помирає і приходить у інший світ, і їй потрібно в іншому світі ті речі, якими вона користувалася в цьому світі. Тобто, по-перше, це їжа, тому ставили миски. Ми знаходимо залишки кози або вівці знайшли, тобто м'ясо поклали з ножем, миски, черпаки, іноді знаходимо амфори з вином. Тобто, якщо це був воїн, йому клали військове спорядження. На Полтавщині харківські археологи з університету Каразіна під палючим сонцем працюють, не покладаючи кісточки та лопати, 5 днів поспіль. Те, що їм вдалося відшукати поховання, досі не пограбоване чорними археологами, називають справжнім подарунком. Спочатку знаходиться невеликий насип, бугор, курган, да? Потім заганяється бульдозер, от такими бровками по сантиметру знімається. Потім з часом з'являється темне п'ятно, тобто жовта глина і чорне заповнення. Тоді бульдозер ми відпускаємо і це все акуратно лопатами потрішки розкопуємо. Кераміку не так складно, вона легко збирається, можна зробити реставрацію. Тобто він буде на виставці вже як новенький. Зараз він роздавлений ґрунтом, але всі фрагменти є, тобто, як ми говоримо, археологічно він цілий.
В цьому стародавньому місці проживало близько 10 тисяч наших пращурів-скіфів. На полі, де ще місяць тому росла пшениця, у похованні дівчини були знайдені унікальні прикраси. Намисто з бурштину і сердоліку, бронзовий браслет і досить об'ємна золота прикраса на голову виявились майже неушкодженими. Скоріше за все, ці прикраси були привезені з Греції. Таку розкіш могли дозволити собі лише дуже заможні люди. Це була, скоріше за все, якась головний бой, прикрашений такими золотими бляшками. І в районі шиї ми знайшли буси. От одна з таких бус, сердоликова бусина, це камінь. Це імпортна річ. Перше, що досліджують археологи, це невеликі кургани, бо з часом їх можуть знищити оранкою. Зараз же історики поспішають закінчити роботу, адже на днях на це місце має заїхати спецтехніка, аби посіяти озиму. При закінченні роботи ми знайшли вістря стріли, яке знаходилося поряд з горщиком. Це сплав з міді, бронза, нічим його не покривали в даному випадку. Більське городище досліджують вже 100 років, розповідає директор історико-культурного заповідника Більськ Ігор Корост. Тут близько тисячі курганів і майже всі вони пограбовані ще в середньовіччя. Це поховання четверте за 100 років дослідження, яке не було перерите. Важливим, за словами Ігоря Короста, є кожен артефакт, адже вони допомагають поглибити знання про життя наших пращурів. Треба особливо популяризувати, щоб люди розуміли нащадками, яких людей ми є, і яка у нас історія є, якою ми повинні обов'язково гордитись. Я особисто вважаю, якби така пам'ятка була в Європі десь, то це був би як науковий центр, так і туристичний центр, до якого б з'їжджалися відвідувачі з усього світу. Після опрацювання артефакти передадуть реставраторам, і вже потім знахідки будуть виставлені як експонати в Харківському музеї археології. Аліна Тюхай, агентство «Телевідіння новості». В суботу дощ, у неділю знову спека. Вихідними в Україні погода буде мінливою. На півночі та сході ймовірність опадів найвища. Найхолодніше у столиці. В суботу в день плюс 18, плюс 20 та вітряно. Щоправда, у неділю потепліше. Харків'янам краще відкласти заплановані на суботу шашлики або відпочинок біля річок та озер. Вдень буде переважно хмарно, короткочасний дощ, місцями гроза. Вночі також можлива злива, а температура впаде до плюс 16. У неділю погода буде досить комфортною. День 23-26 градусів тепла, сонячно та без опадів. А ось на початку робочого тижня до Харкова та області повернуться високі плюси. Вдень спекотно до 30-34 градусів вище нуля. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Лариса Говина. До побачення.